Пісня далечі горить, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Слава Україні! Сенат парламенту České republiky se domnívá, že proces asociace Ukrajiny do Evropské unie neskončil, že pokračuje a že Česká republika podporuje, aby se Ukrajina stala částí Evropské unie. My prosíme administraci Obamy vести personální sankci відносно пана Януковича та членів Кабінету міністрів України. Санкції повинні включати, але не обмежуватися такими положеннями. Заборона на в'їзд до США і ЄС для сімей пана Януковича та членів українського уряду. Замороження банківських рахунків компаній, афілійованих з ними. Слава Україні! Лента за лентою на бой подавай, країнський постаче в бою не відступай. Київ!